Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 18.30, журналісти «Фактів» та «Вікон». Одеса оговтується після російського обстрілу росіянами, під час якого загинули 12 людей. Це наймасштабніша за кількістю смертей трагедія в Одесі під час Великої війни. Серед жертв 5 дітей, 2 з них немовлята. Поранені ще 9 жителів, 3 з них у лікарні, 2 жінки у тяжкому стані. Нагадаю, в ніч проти 2 березня росіяни випустили по Одесі 8 ударних безпілотників. Один влучив у багатоповерхівку. Пошуково-рятувальні роботи тривали майже 2 доби. Зараз фахівці обстежують будівлю і демонтують залишки зруйнованого під'їзду. Потім комісія вирішить, чи підлягає він відновленню. Мешканці багатоповерхівки на місці трагедії продовжують шукати особисті речі та несуть квіти з дитячими іграшками. Людям пропонували переїхати в соціальне житло, однак більшість залишилися у родичів і чекають компенсації від міста і держави. Розробляємо такі термінові дії, щоб найближчим часом люди отримали компенсацію за зруйноване майно і змогли придбати собі нові квартири. Предстоїть велика робота по відновленню документів, люди втратили документи. Ну а сьогодні в день ворог атакував Дніпро керованою авіаційною ракетою Х-59. Її вдало приземлили військові підрозділу повітряного командування «Схід» без втрат і руйнувань. За останню добу росіяни завдали 50 авіаударів по позиціях наших військ та населених пунктах. 7 ракетних ударів, 112 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Понад 30 разів росіяни намагались прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку біля Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки на Донеччині. Ще 20 – на Авдіївському напрямку в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське. На Куп'янському від Тинку російські загарбники здійснили 11 атак. 5 атак противника відбили і на Лиманському відтинку. У напрямку Бахмуту сили оборони відбили ще 5 спроб штурмів. Дрони «Камікадзе» росіяни застосовують скрізь. Лише в зоні відповідальності оперативного командування «Таврія» росіяни запустили 93 ударні дрони по позиціях ЗСУ. Водночас у цій же бойовій зоні за 2 останні доби ще 5 російських окупантів взяли в полон. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль дав сьогодні велику прес-конференцію. Насамперед повідомив про намір скоротити кількість міністерств на 1/3 і, відповідно, зменшити кількість державних службовців. Також уряд працює над оптимізацією бронювання військовозобов'язаних з урахуванням рівня зарплат, податкового навантаження та впливу на економіку. Денис Шмигаль переконаний, навіть попри затримку з американським фінансуванням, березень ми проживемо без перешкод. Розказав про перспективи відносин з Польщею, про використання заморожених російських активів. Ну а далі розповідає Ольга Чайко. Його прес-конференції явище нечасте. Прем'єр виходить до медійників раз на півроку, а засідання уряду із міркувань безпеки закриті для ЗМІ. Тож нині на відповіді пішло аж 3 години. Сенсацій майже нема, та цифр багато. Підпорядкований Денису Шмигалю Кабмін можуть зменшити утричі. Кого саме можуть скоротити, прем'єр не уточнює. За 4 роки, я думаю, що ви вже звикли до слова «подивимось» або «побачимо». Я можу використати їх обидва, «побачимо» і «подивимось». Як буде, зараз абсолютно не готовий говорити про будь-які кадрові зміни. Він не готовий відмовлятися від міністерства у справах ветеранів та розуміє, що можуть настати часи, коли велику державну машину утримувати не вдасться. Поки у фінансовому плані, каже, стабільно. У березні мають надійти гроші від МВФ, Єврокомісії, Норвегії та Японії. Цьогоріч партнери мають влити 37 мільярдів доларів у наш бюджет. Нині під питанням лише американські гроші. Я переконаний, що Україна витримає. Ключові випробування у нас на лінії фронту, фінансові випробування ми, звісно ж, витримаємо. Там не лише 11,8 пряме бюджетне фінансування, там ще 50 мільярдів на оборонну військову підтримку. Це важливий момент. Я особисто маю оптимізм щодо Сполучених Штатів, щодо їх надійності і їх партнерства.
Кабмін усе ж розраховує на 300 мільярдів доларів заморожених російських активів, однак надійдуть вони не швидко. Нині Україна веде перемовини із Бельгією щодо 1 мільярда 700 мільйонів на прибуток від російських вкладів. Вони мають піти на біженців та військову допомогу Україні. Торік, каже прем'єр, на відбудову Київ використав 300 мільярдів гривень від активів, які були заморожені на нашій території. Сьогодні державне агентство «Арма» продає, виставляє на продаж, зокрема, і там яхту Медведчука, так звану, яка за кордоном знаходиться. Кошти від продажу будуть надходити у державний фонд відновлення. Денис Шмигаль розповів, які принципи бронювання від армії вважає справедливими. Передусім, це мають бути люди, які наповнюють економіку. Нині в Україні заброньовані 700 тисяч людей. У нас в країні люди мають ділитись на дві категорії. Ті, які захищають країну і воюють, або ті, які працюють, наповнюють бюджет. Тобто сплата податків, офіційна зарплата має бути середньою або вище середньої по галузі. Восьмеро працюючих людей мають забезпечувати одну людину, яка захищає. Прем'єр прокоментував проблеми із Польщею. За його словами, поляки не затримують нашу зброю та гуманітарку. Водночас блокування кордону він вважає безглуздим. Українське збіжжя не потрапляє на внутрішній ринок Польщі. Блокування кордону польськими аграріями станом на сьогодні абсолютно безглузде, тому що у нас 90%, навіть 90 плюс відсотків нашого експорту йде морем. Українські урядовці надали полякам 5 кроків для вирішення ситуації. Водночас прем'єр здивований, що ЄС, зокрема Польща, масово купують продукцію з Росії та Білорусі. До того ж, він навів дані, згідно з якими Польща не потерпає, навпаки, отримує прибутки від присутності українських громадян. Водночас Київ серйозно розмірковує над тим, як повертати біженців додому. Ольга Чайкота, Віктор Зеленков, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Законопроект про мобілізацію Верховна Рада може ухвалити вже до кінця березня, прогнозують у безпековому комітеті парламенту. В разі прийняття документу призов до армії стане жорсткішим. Водночас влада думає, як забезпечити новобранців, адже фінансується військо виключно з податків, а підприємства скаржаться на брак працівників. ТЦК мобілізує передусім тих, хто працює на офіційній роботі, бо компанії зобов'язані подавати дані про них. Аби підтримати платників податків, в Офісі президента і в парламенті думають над економічним бронюванням працівників. Серед пропозицій – відстрочка для тих, у кого висока біла зарплата і в обмін на щомісячний платіж 20 тисяч гривень. Однак ризики є і тут. Дивіться спеціальний репортаж Христини Гавриш. Будівельний майданчик – одного з найбільших українських забудовників. Побачивши нашу знімальну групу, бригадир запанікував. Чи після нашого сюжету його робітниками не зацікавиться військкомат? Нема вже ким робити, людей нема. Півбригади забрали. З 80 людей у цій бригаді 50 уже у війську. Їдуть на блокпості, зупинили. Все, нема, вже воює. А залишаються люди передпенсійного віку. Критично бракує зварювальників, монолітників, електриків, майже всіх спеціалістів. Тут розуміють, що нині вони потрібні передусім війську. Але щоб будівництво не стало, хочуть забронювати, бодай, ключових фахівців. Та нині це неможливо. Для будівництва немає квоти на бронювання. Ми надавали списки, нам відмовили. Право на бронювання працівників є в компаній, які забезпечують потреби ЗСУ і критично важливих для економіки. Забронювати вони можуть до половини штату, незалежно від посади, аби військова спеціальність була не дефіцитна. Відстрочку від мобілізації дають на півроку. Щоправда, часто саме в процесі бронювання працівника мобілізують, кажуть у Європейській бізнес-асоціації. Бо для отримання броні треба стати на облік в ТЦК, а там свій план. Багато, наприклад, керівників компаній в такому статусі, вони готові піти і стати на облік, але головне вийти з воєнкоматів, тому що часто густо їх просто пакують і відправляють в армію. А що тоді буде з бізнесом? Не менш складно і поновити бронь за півроку. В одній з мереж супермаркетів нам розповідають, що процедура може тривати до місяця. За цей час працівникам вже вручають повістки. Виписати їх можуть іще до закінчення терміну броні. Людина отримувала визов ТЦК і повістку на другий день після закінчення бронювання, там 6
числа вони закінчили збронування, їй при оновленні документів давали на 7 число, її визивали в ТЦК повістка. Аліна керує охороною в супермаркеті. У її підпорядкуванні 15 людей, четверо з них – жінки. Каже, чоловіків набрати стає все важче, і бронюванням їх уже не привабиш. Вони бояться офіційного працевлаштування, адже тоді компанія зобов'язана подавати інформацію про них до ТЦК. Багато хто приходить і запитує, у вас офіційне працевлаштування чи неофіційне? У нас офіційне, і вони просто дякую, і все. Близько мільйона чоловіків нині повністю в тіні. За даними економічного комітету парламенту, їх стає все більше. Держава заохочує це, адже ТЦК передусім мобілізує тих, хто працює по-білому. Десь існує цей мільйон чоловіків, який просто існує. Але для того, щоб їх знайти, треба витратити певний ресурс, треба витратити час, треба витратити. Тому, звісно, що обирають більш легкий спосіб. Піти туди, де вже все зрозуміло і все відомо. Так держава і опинилася на роздоріжжі. З одного боку, війську потрібні люди, а отже посилення мобілізації неминуче. З іншого, гроші на забезпечення цих людей амуніцією, зброєю, зарплатою. А це можливо оплачувати лише з податків. Все, що стосується Збройних сил, закупівлі зброї, ми оплачуємо з податків, які сплачені в країні. Наші міжнародні партнери допомагають нам з іншими нашими видатками, а це ми маємо сплатити самі. Тож підтримати підприємства, які працюють офіційно і платять податки – пріоритет. Так і виникла ідея економічного бронювання. Ще у грудні ЗМІ поширили концепцію, яку розробляє Офіс президента. Пропонували бронювати всіх, хто працює офіційно і має зарплату понад 33 тисячі гривень. Парламент напрацьовує альтернативний варіант – дозволити бронювати працівника компанії, яка готова платити за нього щомісяця додатково 20 тисяч гривень військового збору. Це мінімальна заробітна плата військовослужбовця. І виходить, що якщо ти бронюєш свого робітника, то ти таким чином, окрім того, щоб платити йому зарплату, сплачуєш ще вартість утримання одного військовослужбовця. За словами нардепа, це дозволить бізнесу стабільно працювати і водночас вдасться зібрати більше грошей на військо. За його розрахунками, це додаткові 200 мільярдів гривень. Їх спрямують напряму на оборону. Нині Наталуха намагається зробити найважче – переконати, що бронь за гроші вкрай необхідна своїх колег, а головне – військових на фронті, які вважають це несправедливим. Навіть мої друзі, які служать, я сперечаюся зі своїми ж друзями, та там, до яких я їжу, яким я допомагаю так само. І я приїжджаю, вони кажуть, Дмитро, ну що ти чудиш? Бізнес ідею економічного бронювання підтримує, хоча публічно не коментує. Питання надто чутливе, кажуть у Європейській бізнес-асоціації. Водночас радять терміново реформувати, бодай, чинну систему, бо ситуація вже критична. Одна із ключових речей, коли людина вже заброньована і коли вона йде процес перебронювання, то тут бажано хоча б, знаєте, забезпечити, що її не будуть мобілізувати. Наразі зміни запровадили лише для оборонних компаній, які мають держзамовлення від військових. Їм дозволили бронювати всіх своїх працівників і за спрощеною процедурою. У нас є досить багато таких специфічних виробництв, там інженерних, конструкторських, наприклад, бюро, та де 50%, якщо залишити людей, це не вирішить проблему. Нам потрібна сильна оборонка, нам потрібно якісне озброєння для передової, і відповідно для цього нам потрібні люди. У Міністерстві економіки кажуть, будь-які зміни в бронюванні запроваджуватимуть лише коли буде ясно, скільки людей додатково потрібно армії. У силах оборони нині проводять аудит і перевіряють, наскільки ефективно використовують мобілізованих. Глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія каже, що уже вдалося виявити, поки деякі бійці 2 роки на передовій без ротацій, є ті підрозділи, які за цей час жодного дня не були на фронті. А з 900 тисяч військових реально воює лише 300. Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини. Російська авіація знизила активність після того, як українські воїни за лютий збили 13 літаків. Противник розуміє, що його можуть дістати, сказав в ефірі телемарафону речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Нагадаю, серед знищених літаків найкращі винищувачі-бомбардувальники російських ВПС Су-34 і Су-35, а також рідкісний літак-радіолокатор А-50. І ці втрати росіяни не зможуть перекрити, адже у рік їхня аерокосмічна промисловість
випускає трохи більше кількох десятків нових військових літаків, пише видання Forbes. Успіхи пояснює, зокрема, й тим, що українці з початку війни знищили 3 з 9 радіолокаторів А-50. Тому російські пілоти сліпнуть від ракетних пусків та їх легше збити. Залізничний міст підірвали у Самарській області Росії. Вибух стався близько 6-ї ранку, повідомляє Головне управління розвідки. Цим шляхом окупанти транспортували військові вантажі, зокрема, боєприпаси із заводу «Полімер» у Чапаєвську. Тепер міст довго не зможуть експлуатувати. Хто підірвав конструкцію, ГУР не уточнює. Нагадаю, в січні МВС Росії заявляло про 184 випадки диверсії на залізниці з початку війни. Також кіберфахівці ГУР атакували сайт Міністерства оборони Росії. Українським розвідникам вдалося отримати доступ до серверів із секретною інформацією. Тут доречно нагадати, що в марафоні наразі триває великий збір на безпілотники, українські безпілотники «Сич». Збір триває на 25 мільйонів гривень. Це новітня українська розробка. У дальнорозвідувальний дрон багаторазового використання нищить живу силу і бронетехніку ворога там, куди не дістає артилерія чи FPV. Українські «Сичі» вже знищили російської техніки на понад 100 мільйонів доларів. Серед них станція «Падльот» за 17 мільйонів чи РЛС «Каста» за 12 мільйонів. Більше дронів, менше живої сили і техніки у росіян. Тож долучайтеся за QR-кодом, який у вас на екранах. За 15 хвилин рівно наш наступний інформаційний випуск, ну а марафон триває. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.